Українці, українки, усі наші партнери в світі. Протягом дня сьогодні тривав розбір завалів у місті Куп'янськ Харківської області після російського обстрілу ракетами С-300 по звичайній цивільній забудові. Мішенню для терористів став краєзнавчий музей та прилеглі будинки. Росія вбила цим ударом 2 жінок. Мої співчуття рідним та близьким загиблих. 10 людей були поранені. Їм надається необхідна допомога. Загалом більш ніж 60 музеїв та галерей в різних областях нашої країни так само зруйновані або пошкоджені окупантом. Сьогодні ж в Херсонській області ударом російської авіації була зруйнована церква в селі Кізомис Білозерської громади, православний храм, керованою авіабомбою. Тобто російські військові знали, що саме вони знищують. Ця церква стала однією вже із сотень розбитих російськими ударами церков та молитовних будинків. Крим. Сьогодні окупанти увірвалися в будинок Абдурашита Джипарова. Він один із представників Кримсько-татарського національного руху, правозахисних громадянин України. Де він зараз, що з ним, невідомо. Це ще один приклад російських репресій проти корінного народу Криму, проти усіх наших людей. Тисячі і тисячі таких прикладів за час агресії як у Криму, так і в інших наших регіонах, окупованих Росією. Ніхто і ніде не може почуватися безпечно, поки агресор не розбитий. Це те, що кожен день в Україні доводить. Усе те, що російські війська та спецслужби окупанта роблять на нашій землі проти наших людей. І це те, що вони мріють принести на землі інших народів. Увесь світ це знає. Так само світ знає, Росію можна зупинити, це спільний інтерес, зупинити силою наших воїнів на передовій, нашою зброєю, як українською, так і тією, яку ми отримуємо від партнерів. Силою права, тобто санкціями, які потребують постійного посилення, а також нашою спільною роботою заради справедливості. Кожен прояв російського терору, кожен день агресії – це додаткові аргументи, що все це має завершитись у трибуналі, у новому Нюрнберзі щодо рашизму, щодо тих, хто знищує життя і людей, у кого ракети проти музеїв, а керовані авіабомби проти церков. Росія має програти, іншої мети у світу бути не може, бо все інше – це програш життя, це програш права. Це програш, власне, світу. Сьогодні наша міжнародна санкційна група експертів, яку очолюють Андрій Єрмак і Майкл Макфол, представила документ про посилення санкцій проти Росії. Перший такий санкційний план був виконаний більш ніж на 70%. Тож зараз представлено, за якими напрямками можна ще посилити санкційний тиск і як дати світу більше стабільності через повне виключення з глобальних відносин усіх деструктивних російських суб'єктів, усіх тих, хто працює на війну. Цей санкційний документ буде на столах усіх ключових лідерів світу, як політичних, так і громадських, бізнесових. Санкції проти російського нафтогазового сектору, проти атомної галузі, проти абсолютно кожного, хто допомагає Росії обходити вже застосовані обмеження. Це необхідний самозахист міжнародного правопорядку. Сьогодні ж я провів чергове засідання Ставки. Командувачі, главком, розвідка, Міністерство оборони. Доповіді щодо бойових дій на фронті зараз, наших можливостей активно рухатись, комплектації нових підрозділів. Окремо поговорили сьогодні про Рамштайн та подальшу комунікацію з нашими партнерами. Провів і нараду щодо економічного відновлення України. Шмигаль, Свериденко, Шурма, Кубраков, Федоров. Наша команда з відновлення представили економічну стратегію сьогоднішнього і повоєнного періоду. Вже зрозуміло, що результатом нашої перемоги стане можливість України бути реальним постачальником безпеки для усіх наших партнерів, для усіх в світі, хто цінує міжнародний порядок, заснований на правилах. Нові стандарти безпеки, які ми втілимо в нашому житті, в нашій інфраструктурі, в енергетиці,
логістиці, у зв'язку, в соціальній та освітній сферах, у нашому виробництві. Все це можна буде масштабувати в інших частинах світу. Так само українські системи захисту, наша зброя, наш досвід наших людей набутий в протистоянні російському терору. Все це працюватиме на глобальний мир, на те, щоб ніхто в світі і ніколи не повторив російських злочинів. Слава кожному нашому воїну, хто зараз в бою, на бойових постах, у бойових завданнях. Окремо я хочу сьогодні відзначити 80-ту десантно-штурмову бригаду. Молодці хлопці, дякую вам за рішучість при знищенні окупанта у Бахмуті. Слава Україні! Дорогі українці! Dear Ukrainians, search and rescue operations were completed in Uman only this afternoon. I want to thank the entire team of the State Emergency Service, the National Police, our doctors, Uman Utility Services, the military, our volunteers, everyone who took part in the rescue operation and helped the rescued people. I wish a speedy recovery to everyone who was injured by this blow and was traumatized. We will do everything possible to make the terrorist state answer as soon as possible for what it has done. Anyone who prepares such missile attacks cannot but know that he will be an accomplice in the murder. Anyone who guides and launches missiles, who handles planes and ships for terror. Not only those who give orders, but all of you. You are all terrorists and murderers, and you must all be punished. And definitely those who committed the primordial crime from which all other began, the crime of aggression against our people, against our state. 6 children lost their lives in this attack on Uman. A total of 23 people died. May their memory be bright. My condolences to all relatives and friends. Next week will be quite important from the point of view of our struggle for justice for Ukrainians. This is for punishment for the terrorist state and all its war criminals. We are preparing several important, potent steps to further consolidate partners and provide more energy to creating a tribunal for the crime of Russian aggression and to speed up the defeat of the terrorist state. It is not enough for Ukraine and the world that Russia is weak, as it is already happening. It must fully answer for everything it has done. We are also preparing new sanctions against individuals and companies involved in terrorist defense industry and against foreign entities which help Russia extend this aggression. Our decisions will be made public soon. Recently, I signed new decrees awarding our defenders, our heroes, almost 450 more soldiers of the armed forces of Ukraine, ground forces, paratroopers, air force, territorial defense, and over 300 more from the National Guard, our police, State Emergency Service, and our border guards. In total, during the full-scale war, 45,038 Ukrainian men and women were awarded state awards, and it is evidence of the extraordinary daily heroism of our people. All those who fight for the sake of Ukraine, all those who work for our victory. Glory to all who are in battle for our country at combat posts. Glory to all who train our soldiers. Glory to everyone who treats and rehabilitates. Glory to everyone who treats and rehabilitates after injuries, who rebuilds life after Russian shelling and occupation, who returns our people from Russian captivity. I thank everyone in the world who helps us. It is important now. We highly appreciate it. Together we are bringing the verdict for the evil state closer. We are nearing our victory. So be it. Glory to Ukraine. Бажаю здоров'я, шановні українці. Сьогодні є важливий політичний результат у Страсбурзі. На сесії Парламентської асамблеї Ради Європи ухвалено резолюцію, якою визначається, що депортація Росією українських дітей містить ознаки геноциду. І це перше визнання такого факту на рівні такої високої міжнародної організації, що об'єднує держави нашого континенту. Якщо говорити практично, це рішення суттєво допоможе нашій глобальній роботі по притягненню Росії та її посадовців, включно з керівником держави-терориста, до відповідальності саме за геноцид.
геноцидну політику проти України. Депортація українських дітей – це один із цілком продуманих елементів намагання Росії стерти ідентичність нашого народу, знищити саму сутність українців. Це свідомий злочин геноциду, вчинений російськими посадовцями. Саме так це має кваліфікуватися і політично, і юридично. Сьогодні перша леді України зверталась до ПАРЄ саме щодо дітей, сімей. Наші парламентарі, наші дипломати добре попрацювали і на всіх рівнях, формальних і неформальних, з лідерами держав на парламентському, урядовому, правоохоронному рівнях, в юридичній спільноті та у міжнародних та міжпарламентських організаціях. Ми продовжимо працювати для повернення усіх депортованих українських дітей та для покарання Росії. Нам достеменно відомі дані майже 20 тисяч дітей, які були вивезені і розпорошені по різних регіонах держави зла. Але очевидно, що це лише частина значно масштабніших злочинних дій. Таких дітей може бути значно більше. Європа і світ вже бачили різні депортації та спроби знищити народи. Саме на російському прикладі відповідальністю цієї держави та її посадовців, винних у геноциді, ми мусимо показати усім іншим потенційним джерелам такого ж зла, що безкарності більше ніколи не буде. А вироки за геноцид будуть. Так само, як і за всі інші злочини Росії проти України і наших людей. У Миколаєві вже завершився розбір завалів на місці ракетного удару, який стався сьогодні вночі. Більше 20 поранених. Одна людина загинула. Мої співчуття рідним та близьким. Ракетами пошкоджені десятки звичайних будинків, 2 навчальні заклади, калібри проти школи і коледжу, проти житлової забудови. Ввечері ще один ракетний удар був завданий по Костянтинівці Донецької області. Пошкоджено теж школу, лікарню, житлові будинки. На жаль, є постраждалі люди. На жаль, юридична машина світу довго набирає обертів. Але набирає. На жаль, політичний тиск світу на державу-терориста, санкційний тиск ще не досягли повної сили. Але досягають. А от наші воїни від першого дня цієї битви на захист людей та людяності роблять абсолютно все можливе. І навіть більше, ніж можливо. Авдіївка, 35-та окрема бригада морської піхоти, Мар'їнка, наша славетна 79-ка, Донецький напрямок в цілому, 55-та окрема артилерійська бригада. Дякую вам, воїни, за незмінну результативність. Запорізький напрямок. Сьогодні, як і завжди, є за що подякувати бійцям нашої 44-ї окремої артилерійської бригади. Молодці. Передав сьогодні письмову подяку воїнам і командиру 95-ї окремої бригади ДШВ, які дуже потужно б'ються поблизу Кремінної на Луганщині. І окремо я хочу подякувати абсолютно усім, хто боронить Бахмут, знищує там ворога так масштабно, як окупант це заслужив. Слава усім нашим воїнам, хто зараз в бою, на бойових постах, у бойових завданнях. Дякую усім в світі, хто нам допомагає. Вічна пам'ять усім, чиї життя забрав російський терор. Слава Україні! Дорогі українці! Dear Ukrainians, the demolition of rubble in Uman at the site hit by the Russian missile continued all day. At the moment it is known about 23 dead, among them 4 children. My condolences to families and friends. All those who were saved, residents of this building and neighboring buildings, which unfortunately were affected by the blast wave, are provided with the necessary assistance. I thank everyone who participated in the rescue operation and supports the rescued people. A missile on Uman, a city that is absolutely peaceful, known to the whole world for hosting tens of thousands of Hasidic pilgrims every year. Only absolute evil can unleash such terror against Ukraine. 2 Ukrainian women were killed in Dnipropetrovsk region in today's missile attack, mother and daughter. Olha, born in 1992, and Veronika, born in 2020. The child has not yet turned 3 years old. Eternal memory. Condolences to the family. Condolences to loved ones. Today our Air Force managed to shoot down most of the Russian missiles.
21 out of 23. If not for this, the terrorist state would have managed to claim many more casualties, more lives. And this proves once again that we can stop terror and save people only with weapons. Air defense, modern aircraft without which there is no fully effective air defense, artillery, armored vehicles, all this is necessary to provide security to our cities, our villages, both in the rear and on the front lines, to restore security to our people who are still unfortunately in the occupied territory, temporarily. We cannot leave anyone under the power of Russian evil. Today, the President of Slovakia and the President of the Czech Republic visited Kiev. We talked about how to give protection to all our people, to speed up the return of peace and order in all the land. I thank Slovakia and the Czech Republic for their support, for the provided weapons, political and sanctions assistance, and for the support of people who received shelter in Slovak and Czech communities. I outlined to the partners what prospects we have on the battlefield now and what further help we need to go all this necessary way. I informed on what we are doing to implement our peace formula, in particular the point regarding bringing those responsible for aggression to justice. I am thankful to Slovakia and the Czech Republic see the need to restore justice and punish war criminals, to punish all these terrorists. We signed a joint declaration with the President of Slovakia and the President of the Czech Republic regarding our European and Euro-Atlantic movement. I also spoke today with President of the European Council Charles Michel. I informed him about the consequences of the Russian terrorist attack and thanked him for supporting our defense, our economic and our social stability. We separately discussed with the President of the European Council the situation around the destructive, in my opinion, ban on the import of agricultural products by certain states. I emphasized that this is not only a violation of the existing association agreement between Ukraine and the European Union, but also gives dangerous hope to the Kremlin. The hope that in our common European home, someone's wrong decisions can prevail over common interests. Now, when Russia violates the freedom of trade, tries to block the supply of agricultural products to the world market, it is definitely not the time for anyone to follow the evil state and do something similar. It is necessary to find a normal, constructive way out of this situation in the European spirit, the difficult one, the decision that would take into account the interests of all countries and Europe in general. We have discussed with Mr. Michel how this can be done, what the solution can be, and we are in constant contact with all partners. Today, a significant investment event for Ukraine took place, the first major investment in Ukraine since the beginning of the full-scale invasion. The size of the investment is $250 million, and this is only the start of the relevant package. Right now, when we are still fighting against Russian terror, big world business not only believes in our victory, but also confirms this belief with its multi-million-dollar investment and concrete steps. I thank everyone who helps Ukraine. Glory to all our soldiers who are now in battle, at combat posts, on combat missions. Thank you, the people of Ukraine. Glory to Ukraine. Слава Україні!